Збалансоване, корисне і смачне – таким має бути шкільне меню, переконані ініціатори реформи шкільного харчування. Повністю перейти на нього українські школи мають з 1 січня 2022 року. У раціоні відсутні солодкі соки, м'ясні та рибні консерви, натомість багато овочів та фруктів, різноманітних страв з риби та м'яса. Про це говорили на 3-му регіональному форумі «Реформа шкільного харчування» у Дніпрі. Він зібрав кілька сотень учасників із 6 областей. Кулінарні новації презентували перша леді України. А щоб все виглядало переконливіше, про нові страви не лише говорили, ними ще й пригощали. На форумі була і наша Альона В'єтрова. Шинкують овочі на салати, смажать котлети, варять суп. Це 4 кухарі у шатрі в середмісті Дніпра готують обід для 650 людей. На все про все в них 45 хвилин. Для чого ми хочемо вам це все презентувати? Для того, щоб ви зрозуміли, що можливо готувати за 45 хвилин і наперед Кухарі впоралися із 7 блюдами не за 45, а 50 хвилин. Затримка невелика, проте останні хвилини гості регіонального форуму «Реформа шкільного харчування» сиділи як на голках. Аромати в залі неймовірні. Тож довго запрошувати на дегустацію супу мінестроне, булгура з овочами та рибних котлет із духовки не довелося. Гарне, смачне, незвичне. А що коштує? Це овочевий суп, я так розумію, так? Да, мабуть, так. Овочевий суп. Ну, мабуть, посуда не годиться. Обід красивий, все, але вкусно, непривично просто. Да питання, а хліба давали? Ні, без хліба. Хліба не їдять зараз. Ага. Булгур з овочами, котлетка, салат, ну, відчуття прекрасні, смачно, естетично. Меню не перевершено. Якщо так можна зготувати, і так швидко, і так смачно, і так яскраво, то це супер. Дітям сподобається. Те, що дітям сподобається, не сумнівається і відомий шеф-кухар Євген Клопотенко, який з командою і розробив нове шкільне меню. У ньому практично немає хліба, натомість багато овочів, круп та фруктів. Вже незабаром в їдальнях українських шкіл пропонуватимуть на обід сирну запіканку з бананом, кускус та курячі нагетси. Загалом у новому раціоні 160 страв. Аби діти його вподобали, каже Клопотенко, потрібні якісні продукти, різноманіття та яскрава подача. Деякі школи Дніпропетровщини вже запроваджують нове меню. Якщо дітям буде цікаво, вони будуть їсти, не буде цікаво, вони не будуть їсти. Якщо ми даємо просто какао з плівкою, ніхто не буде їсти. І формується звичка ніколи в житті більше не їсти і не пити какао вонюче. А якщо ми кажемо, що ти зараз куштуєш чай з молоком і спеціями, називається він чай масала, індійський, ароматний, прекрасний, у дитини формується прекрасний досвід, і це вже його звичка пити індійський чай масала. У форумі взяли участь представники Сумської, Харківської, Запорізької, Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей. Керівники департаментів освіти, охорони здоров'я, очільники шкіл, голови територіальних громад, представники Держпродспоживслужби. Ті, хто впроваджуватиме новації на місцях. Ініціаторка реформи шкільного харчування Олена Зеленська наголосила, шкільні страви мають бути збалансованими, корисними і смачними. Це перетворилося для мене у важливу місію. І я вже можу впевнено сказати, що це не просто реформа шкільної їдальні, не просто реформа їжі, це реформа мислення. У свою чергу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, корисна їжа – запорука здорової нації. Тому українці мають позбутися шкідливої звички харчуватися на швидкоруч і навчитися їсти правильні страви. Серцево-судинні хвороби, як приклад, це один із наслідків нездорової поведінки, нездорового харчування і вживання шкідливих продуктів. Через дітей ми хочемо змінити культуру харчування і, впроваджуючи здорове харчування в школі, ми приводимо до української нації формування звички до здорової їжі, яка в подальшому буде формувати нашу здорову Україну. Але одного бажання перейти на здорове і смачне харчування замало. Школам потрібно перенавчити кухарів та реконструювати харчоблоки. За останні 2 роки в Україні модернізували понад 2,5 тисячі шкільних їдалень. Цьогоріч уряд виділив 1 мільярд гривень на ремонт та закупівлю обладнання для шкільних харчоблоків. Альона В'єтрова, Василь Самовар, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».